Вітаю, друзі! Це «Під межею» з Павлом Богданом. В цій передачі ми будемо говорити про дайвінг та спілкуватися з нашими гостями. Мене ви вже знаєте. А з ким ми сьогодні будемо занурюватися під межу, дізнаємося за декілька хвилин. Доброго ранку, вітаємо усіх глядачів. Тетяна Гончарова. Тетяна Гончарова. Таня Гончарова. Шоу «З найбільше» з вами Тетяна Гончарова. Доброго вечора, бажаємо усім глядачам каналу. Це ток-шоу «З найбільше» з вами Тетяна Гончарова. Телеведуща – це що? Це взагалі не професія. Година з Тетяною Гончаровою. Привіт, Таню. Вітаю. Дуже приємно, що ви погодились на зйомку в нашій передачі, а саме головне, що ви погодились зануритися з аквалангом під межу. Знаєте, якщо я погодилася нещодавно брати участь у благодійному проєкті «Битва» і займатися боксом, то занурення взагалі, мені здається, це суцільне задоволення. Чого саме ви очікуєте від занурення з аквалангом? Я очікую побороти певний, страху немає, але я очікую отримання інших відчуттів, тому що, наскільки я розумію, під водою і в акваланзі це буде геть інше, ніж коли ти просто плаваєш у воді. Тобто це 100%, правильно? Да? Ви вже знаєте, як. Це повинно бути таким чином, але отримуєте ви ці враження чи ні, ми дізнаємось наприкінці передачі. А зараз я хочу вас запитати. От я знаю, що ви постійно щось досліджуєте, ви ходили під земні проходи під Києвом, вивчали, ви ходили по технічних тунелях мостів. Що саме вас понукає до цих досліджень? Що ви хочете знайти в цих походах? Я б могла сказати, що цвіркунів, яких привезли сюди там десь 50 років тому, вони, до речі, в тунелі під Хрещатиком живуть. Ви знаєте, що прямо їх там сотні, їх колись завезли якимось вантажем, і вони зараз живуть під Сумом, вони розповзлися по тунелях. Але це, звичайно, був жарт. Я не переслідую ніколи якусь конкретну мету, коли я кудись ладжу, чи, скажімо, в зону відчуження, ви ще не сказали, я люблю ходити. Нелегально, да. І ти ніколи нічого конкретного не очікуєш, але, напевне, ти у будь-якому разі, коли буваєш там, де не бувають всі люди, як, скажімо, просто вони йдуть по Хрещатикам і їдять перепічку, да, то, напевне, це просто відкриває життя з якогось іншого боку. І це головне. І те саме занурення під воду – це теж те, що це не повсякденне наше життя. Тому постійно відкривати геть інше, яким, власне, є життя, у нього багато зрізів. Не цікаво просто ходити на роботу чи блукати одними там самими вулицями, скверами, парками. Тобто ви досить легка людина на підйом. Напевне, так. І якщо дізнатися щось нового. Напевне, так, да. Це просто в радість. Це з прапором, я відразу перша на барикади. Да. То якщо поїхати відпочити, наприклад, десь в таких складних умовах, от що вам було б складніше? Піднятися от 4-й ранку, от ви як ведуча... Яка це робить щодня. Яка це робить щодня. Або зібратися та поїхати в зону відчуження, наприклад. Так, це і те однаково екстрім. Для когось це прокинутися о 4-й ранку. Тобто для мене ані те не є проблемою, тому я не знаю, що було складніше. Тобто і те я роблю, тому тут такого немає. В 2011 році ви презентували свій фільм короткометражний. Діючі особи. Да. Діючі особи, да. В цьому фільмі у вас головна мета була донести, що людина повинна всього добиватися своїм шляхом. Ні, мета була інша. До речі, нещодавно моя знайома Тоня Ноябрьова зняла фільм «Герой мого часу». Він на Одеському кінофестивалі отримав нагороду. І я тільки за певний час згадала, що у мене була ідея теж показати, по суті, героя моєго часу. Тобто, але я назвала діючі особи, тому що там були інші люди, деяких вже навіть нема в живих. Тобто, я взяла публічних людей, які є уособленням там певної професії чи певного інтересу аудиторії до них з певних причин, не обов'язково з приводу професії. І я знімала цей фільм, показуючи розгубленість людини, яка намагається знайти роботу, але потрапляє в якісь такі абсурдні ситуації до героїв нашого часу, які вже здобули і досягли чогось, і ця людина не може вписатися в ті повороти. Тобто, тому що і ментальний розрив існує, і віковий, і фаховий. І ця людина ніби кудись пнеться, але вона настільки не готова до цього, що вона в результаті йде з нічим. Приблизно так. В будь-якому випадку людина, ви показуєте таким чином, що людина, звичайно, коли чогось добивається, вона змінюється. Вона змінюється однозначно. Тобто обставини, навколишнє середовище її змінює. Ви, як фахівець, як журналіст, поки ви добивалися в своєму житті, в чому вас змінило? Я інколи думаю, що я фахівець ні в чому, до речі.
про журналістів зазвичай так кажуть, що це люди просто по верхах. І Матвій Гнопольський, до речі, казав: от я розбираюся в усьому, але потихеньку, по верхах. Ну, власне, так воно і є. Тобто, життя міняло постійно. Ну, я приїхала з Луганська до Києва. Тобто сказати, що я, як кажуть деякі, хто приїхав там з маленьких міст, хоча Луганськ маленьким містом не назвеш, що їх так поміняло життя. Нещодавно одна дівчина сказала: я приїхала з Донецька, і життя в Києві зробило мене стервом. Мене життя такої не зробило. Але життя дало можливості бачити його в розрізі 360 градусів, а в Луганську, напевно, я його бачила пласким. Тобто сказати, що це поміняло життя, не поміняло, у мене жага жити просто розвивається ще більше. В даному випадку у нас є шанс зануритися під межу і подивитися, що там знаходиться. Головне, там, щоб там був шанс під межі потім повернутися. Ні, це необхідно. Це шанс є, і ми повинні його використовувати. А він залежить більше від мене чи від інструктора? В даному випадку він однаково залежить і від вас, і від інструктора. Добре. Тому я дуже сподіваюся, що сьогоднішнє наше занурення вам відкриє ще новий шлях і можливість нових. Да? Да. Ну, слава не треба Богу, казати, що занурюємося в басейні. Так би був шлях в безодні. Ні, це не можна казати, що шлях в безодні, це шлях до іншого світу. Це ще страшніше лунає. Ну, скажемо інакше. Але ви, я ж, ні, ви не ведіться на майжарти. Ні, це все добре, я все чудово розумію, але всі люди у нас мають один світ – земний. Да. Фактично, ми всі ходимо постійно по землі, ми тут живемо, їмо. А дайвери, вони мають два світи. Угу. Один – земний, а другий – підводний. Угу. Це зовсім окремий світ, в якому зовсім окреме життя. І якщо цей світ вам сподобається, на що я дуже сподіваюсь… Ми вас лишимо там. Ну, але кажу, не надовго, наскільки вистачить повітря. Сьогодні під межу нам допоможе інструктор клубу My Crazy Dive Олександр. Слово «crazy» мене вже лякає, але я сподіваюся, ми будемо якось спокійненько, як для швейцарських пенсіонерів робити занурення. Перше. Привіт, Олександре. Привіт, Павел. Вітаю. Да. Тетяна. Вітаю. Ти інструктор клубу My Crazy Dive. Підкажи, будь ласка, в Україні, де саме тобі подобається пірнак? Да, в Україні є міста, де можна нырять. Саме, наверное, моє любиме місце для дайвінга – это Дібровський кар'єр. Він знаходиться недалеко від Коростеня. Дійсно красиве місце, чиста вода. И на дне этого карьера стоит большая буровая вышка, их там даже две. Ух ты. Да, поэтому очень интересно смотреть на затопленные железяки. Это действительно красивое место, очень красиво вокруг, такие отвесные скалы, красивая природа, самое главное дайвинг. Там чистая, но достаточно холодная вода. Ну, як завжди в кар'єрах, у нас завжди холодно в кар'єрах. Ну, нас це не останавливає, поэтому это, наверное, самое моє любимое место. Тим более, это не очень далеко от Києва, в принципі. Нас за два вихідних дня можна з'їздити, понирати і хорошенько віддохнути з друзями на свіжому воздухі. А взагалі, от як проводиться і коли проводиться інтразанурення, це ж людина перший раз пірнає з аквалангом, тобто у неї нема ніякого досвіду. Да. Якісь такі цікаві випадки в житті у вас були при проведенні інтро перших занурень людей? Да, був один цікавий случай. Один чоловік теж проходил первое погружение в открытой воде, правда, это было в Красном море. Мы все обговорили на инструктаже, все прошли как положено по всему инструктажу. И человек слова «грести ластами» воспринял буквально. Вот. И после погружения где-то на 2-3 метра под воду человек включил повышенную передачу и начал без остановки грести ластами. На самом деле, им приходилось крепко держаться за его баллон, чтобы его не потерять, не отпустить. Я пытался показать там знаком, что нужно грести помедленнее. Видимо, человек понял, что нужно делать это еще быстрее. Да. Единственный выход, который у меня был, это просто подождать, когда человек устанет под водой, и просто крепко держаться за него и за баллон. Ты не вспомнился в результате? Да. Минут через 10-15 он устал, начал грести меньше. После этого нам удалось пообщаться жестами под водой. Я можу уявити, які це були жести.
Чи ви спокійна людина? Ні, жести були абсолютно нормальні, просто я дав чоловіку волю немножко поплавати під водою, так як він хотів. Втомитися. Да, слава Богу, да. У нас обмежений простір. Ніхто не знає, да. Як би я відреагувала, як відреагує, да? Ну, це ж нормальна реакція, це ж нормальні людські емоції. Сказали грісти, чи як виконавець не сказали грісти, він гребет. В общем-то, выполнил все по инструкции. Поэтому места у нас в бассейне сегодня будет тоже достаточно. Можно попробовать и в таком режиме. Треба зануритися під воду и отримати від цього задоволення. Абсолютно верно. Олександре, ну, Тетяна, я так розумію, готова вже починати проходити інструктаж. Перший інструктаж перед першим її зануренням. І ми повністю вам довіряємо. Ну да, виходу ж іншого немає, іншого інструктора ж не запропонували. Другого. Довіряли б іншому. Виходу, виходу ні. У нас один єдиний вихід, це двір в басейн. Да, може в Єгипет наконец захочу їхати. Поняла. Да. Мы будем погружаться в бассейне. Вода – это не свойственная среда для жизни человека. Человек может находиться в воде на задержке дыхания, но недолго. Поэтому для того, чтобы находиться подольше в воде, есть специально разработанное оборудование, которое называется акваланг. Акваланг состоит из трех основных частей. Прежде всего, первая часть – это баллон, в котором под давлением закачан воздух. А дышать вы будете через устройство, которое называется регулятор. Наразі доповню, регулятор – це винахід Жака Іва Кусто. Я тому сьогодні в червоній шапочці. Ми замітили, виглядить прекрасно. Це данина. За словами океанографа, команда Кусто повинна була мати свій символ, який буде відрізняти її від всіх інших. І вона дійсно запам'ятовується, з іронією говорив француз своєму синові Філіппу, який побачив на голові у батька та інших членів екіпажу червону шапочку перед однією з експедицій. Шапка на воді, а під водою – ласти, акваланг і водолазний костюм. Ось яким запам'ятався Кусто. Чи була шапка екстравагантною примхою аквалангіста? Зовсім ні. Кусто одягав її відразу, як піднімався з води на борт корабля, навіть не знявши гідрокостюма. Причина проста. Під час занурення вода потрапляє дайверам в ухо, тому ризик переохолодження на повітрі зростає. Навіть легке запалення дуже небезпечно при зануренні. Я зараз не боюсь. Я думаю, в басейні взагалі не страшно, і з інструктором не страшно. Неважно, в басейні інтернет. Дайвинг має бути перше діло безпечним. Все к этому йде, поэтому многі системи дублируються. Второе, ми должны этого получать удовольствие. Балон вдягли, лишилося вдягнути мене. У вас нет шансов отказаться. Первый знак всем известный, это знак окей. То есть окей, это значит все хорошо. Вот этот знак, это нехорошо. Это направление движения. Хочу на поверхне, да? Либо вниз. У вас ще є бажання занурюватися? Да, ще є. І щоб рештки його не вичерпалися, ходімте, панове. Ку-ку. Підписуйтесь на канал Dive Ukraine Film. Це допоможе нам робити ще більш якісні і цікаві програми для вас, а ви завжди будете у курсі усіх нових випусків. Ну що, Таня, інструктаж був легкий? Та інструктаж легкий, а пірнати складно. Ну зараз ви майже вже одягнуті. Ага. А чому ви думаєте, що пірнати складно? Ну, мені ви подивіться, здається. Інструктор, у вас були в житті колись випадки, коли ви не могли впоратися без сторонньої допомоги? Звичайно, були. Коли з парашутом стрибала, я б без сторонньої допомоги не впоралася. Ну от тепер теж такий самий випадок, коли без допомоги інструктора буде досить складно впоратися. І тому не треба перейматися, я так сподіваюся, що все у нас буде добре. Ви готові? Так. Да. Да. Останнє приготовлення. Маска під водою може потіти. Тіло гаряче, вода прохладна, маска може потіти. Є спеціальний інструмент, називається антифог. Вписуємо маску. Розтираємо пальці.
ми щось немножко підсохне, промоємо водою і будемо. Тайдери пірнають, вони взагалі клюють маску, тому що у нас в слині є щолоч. А вона не дає, щоб маска пітніла. А не клюйте потім мені, будь ласка, в маску. Я вам не клюю, в маску. Все, прекрасно. Так. Маска. Это все возьмем в воде. Поворачиваем со спины, аккуратно спускаемся в воду. Тепленько? Ну так. Трусы пішло. Тепленько я пошла так. Сейчас. Теперь мы его подтягиваем за эти. Хотя все застегнут. Есть. Все. Теперь у нас. Не распустить надо. Нормально. Кстати, слушай, запасной ребенок крепится сюда вот здесь. Можно пока проверить воздух, да, попробуй подышать. Попробуй, сейчас сама проблема. Блин, ну это же уже дышать без носа. Да, да. Можно просто. Ну так. Ну так, непривычно, конечно. Непривычно, конечно. Странно, странно, непривычно. Не дышал. Звыкаю. Уже видно жар в моих очах. Сейчас я помню, сейчас я заклею. В последний момент можно посмотреть, сколько осталось воды. Я буду всем за вас. Посмотреть это когда понимаешь можно. Правильно. Я помню, не одеваем. Сейчас я сделаю курс. Давай сейчас. Маска должна сидеть плотно, а она не должна дойти. Она кидает это. Ой, господи, ртом дышать. Да. Носом мы не дышим, попробуем. Просто у вас не получится. Мы сейчас просто опускаем стоя, опускаем голову. И дышим в воде. Привыкаем подышать в воде. Ну, это так я опускаю. Что? Я голову не хочу опускать. Придется. А будут пульмы штуки? Ну, все может быть. Ну, это нужно сделать этот первый шаг. Вот он, шаг за край.
Почему вызывает такие странные ощущения вот этот спуск вниз? Он не страх, но он начинает как-то, ты думаешь, как это... То есть я, ну короче... Что с этим делать? Поэтому это самый важный спуск. Да? Нет проблем с ушами? Нет, вообще нет, да. То есть вот это же означает, я просто растерялась. Это типа я, да, я не пойму, не пойму, да. Маска давит? Нет, ничего вообще не давит. Я просто боюсь начать, я наперед боюсь начать паниковать. Я вижу глубину, и я думаю, почему мы... Вот, я поняла. Мы же спускаемся вниз всегда попой назад. А тут мы должны головой идти вниз. Это вообще не прямо. Поняла, что? Я не знаю как, но я просто... Или давайте так пробовать. Просто я буду как... Значит, мы там будет спуск, и мы так в него идем мордой вниз, идем. Не, можно остановиться. То есть можно идти прям... Сначала можно идти прям руками по полу. А, руками по полу. Конечно, это не проблема. Сейчас первая задача просто, чтобы вы научились продувать уши. Ага. Чтобы не было дискомфорта. Мы спустимся на глубокую часть. Если проблема, да. Останавливаемся и немножко отходим назад. И там нужно уменьшить выдержку. Ага. Якщо б я ще вміла плавати в ластах, то я б занурилася і була б богинею. Так, все отлично. Тому що дуже багато всього не вміла. Зараз перед вами відкрилася нова. І постійно там всередині хочеться панікувати, але згадуєш слова ваші ще просто дихай. А ти я вдихнула, а може неправильно. Зараз мені стало страшно, зараз я не витримую, що я був на голерні, як це? Дышите, дышите и дышите. И насолоджуйтесь. А вот это песня. Дуже сподобалося, дуже сподобалося. Але ж треба окремо якось навчитися власне. Все, виходимо з басейна? Так. Я так гадаю, що далі ми продовжимо вже в класі. Так.
Значит, первым делом маленький инструктаж теперь, как правильно. Не, ну я трошки притрушена, звичайно, я. Вітаю, Тетяна. Ми це зробили? Да. Особисто ви це зробили. Завдяки вам, ні. Я б без вас би це не зробила. В будь-якому випадку перед вами відкрився новий світ. І ми сподіваємося, що ви ще прийдете в цей новий світ, щоб ближче з ним познайомитися. Але очі дуже червоні. Ну, очі червоні, слухайте. Опинитися там, де ти ніколи не опинявся, робити те, що ти ніколи не робив, відчувати те, що ти ніколи не відчував. Як це може бути інакше? І очі червоні тому. Добре, що язик хоч говорить ті самі слова. Ну, це добре, що язик говорить. Ну, взагалі, ви народились 6 квітня. Да. А для людей, народжених 6 квітня, притаманно таке, як експериментувати над собою. Ви сьогодні зробили цей експеримент? Да, зробила. Ну, мені, я не знаю, наскільки. Хотілося б взагалі, щоб не було мандражу, не було страху, але він все одно був. Я не знаю, як інші занурюються. Можливо, так і нормально, але ти ж хотів взагалі ідеально, щоб взагалі у тебе... Але ж неможливо, напевне, під воду і за межу піти з такими самовідчуттями, як ти дихаєш і ходиш щодня. Да? Неможливо. Неможливо. Можливо, але це треба тренування, тренування, тренування. В будь-якому випадку перед вами ця... це відкрилося, і ви маєте можливість далі тренуватися. Я дякую, да. Я тепер знаю, до кого приходжу. Яким надихатися. Є така традиція, тобто якщо ви вже приєдналися до нашої дайверської родини, шапку змінили на рушник. Шапку змінили на рушник. А, ви мені наступного ще? Наступного разу це аналог справжньої шапочки Кусто. Клас! Ого. Це традиція. Усі дайвери носять, ну, можна десь так. Головне вушка. Головне вушка, да, ні. Супер. Ну, мені цей колір навіть більше подобається, ніж моєї. Це чудово. Дякую, це супер. Це справжня дайверська шапочка. Є маленький презент від нас. Це маленький в'язаний дайвер з косичками дайвер-дівушка, щоб ви помнили. Від клубу My Crazy Dive. Хто таких робить? Як може дайвера вив'язати? Да, щоб ви помнили нас. Це така наша клубна футболочка. Ого, а це заслуговує людина, яка більше занурилася? Да, ви сьогодні зробили це все великолепно, тому давайте подивимося. І таке дайверське мило ручної роботи, я думаю, вам як дівушки буде. Ага, слухайте. Ми ж надарували подарунків, тобто я міряти не будемо, я просто подивитися і показати хочу, тому що все воно так дуже круто виглядає. Ух ти, крута. Крута, ви бачите, сьогодні у мене червоне мило, червона шапка. І маленький. І маленький дайвер з косичками. Супер, я вам дуже дякую за цей проєкт. Це просто щось неймовірне. Ну і дякую в першу чергу за нові відчуття. Ми раді. Вони виправдались, ваші очікування виправдались. Так, тобто я не найгірший варіант, да, можна ще приходити, тобто ви мене не проженете, так? Ні в коєму случаї, наоборот. Мої відчуття не виправдалися, тому що я не могла подумати, що це. Вони не тобто я не уявляла, що це. Я не очікувала, я не знала, що це. Ну зараз ви задоволені. Да, що ви можете взагалі порадити глядачам? Я можу порадити своїм вашим глядачам, своїм тим, хто зараз мене дивиться, щоб ви переходили цю межу. Тобто я рекомендую завжди переступати ту межу, за яку ми ніколи не ходили. Тобто це однозначно. А ця межа під воду – це щось неймовірне. Тобто його не порівняти ні з чим. Ви будете питати там, а якщо я спрошу, то а якщо я просто попірнаю? Ні, це геть абсолютно якісь речі такі дивні. Тобто я можу, напевне, вже писати і говорити довго, зважаючи на те, що я постійно говорю. Але ну, мені зараз слів не бракуватиме, але це приблизно на 2,5 години. Отак. Дякую вам дуже за цю можливість. Дякую. Все було окей? Дякую. Браво. Окей? Да. Окей. Сьогоднішнє занурення під межу добігло свого кінця. Всі отримали нові враження, нові відчуття. Завтра буде новий день і нове занурення. І бажаємо вам приємних занурень в усьому, в житті, і в роботі, і відпочинку. Якщо у вас є запитання, задавайте їх в соціальній мережі. До зустрічі, на все добре! Підписуйтесь на канал Dive Ukraine Film. Це допоможе нам робити ще більш якісні і цікаві програми для вас, а ви завжди будете у курсі усіх нових випусків.